Українці шоковані біографією одного з лідерів терористів ЛНР Ігоря Плотницького. Бандит і прихильник Росії, уродженець Західної України. У селищі Кельменці його мало пам'ятають, оскільки той виїхав ще молодим. От батьки там жили тривалий час. Тепер же змушені переїхати. Терористичною ЛНР керує виходець із Західної України Ігор Плотницький. Очільник екстремістів – уродженець селища Кельменці Чернівецької області. Тут він народився і закінчив школу на відмінно. В атестаті за 10 клас 1981 року лише одна четвірка – скреслення, а ще зразкова поведінка. Те, що Ігор очолив на Луганщині терористів, для місцевих – шок. Бо той, хто пішов проти власного народу і є одним із викрадачів української льотчиці Надії Савченко, був тихий і спокійний. Значить, він не є патріотом своєї держави. І якщо це так, то дуже жалко, що він із нашого Кельменецького району. Тому що в нас таких немає. У нас повинні бути тільки патріоти своєї держави. Патріот, громадянин України так не зробив. Він зрадив свою і Буковину, Кельменеччину, і своїх рідних батьків. Після закінчення школи Ігоря в селищі не бачили. За три десятиліття він приїхав сюди лише раз, 2 роки тому, на золоте весілля своїх батьків. Тато і матір самопроголошеного голови ЛНР ще донедавна мешкали в Кельменцях за адресою Чернівецька, 2. Нині тут поруються квартиранти. Місцеві кажуть, що будинок продається. Господарі виїхали після того, як селищем пішов в розголос про плотницького терориста. Вони виїхали 24 августа. Вони вечором виїхали, супроводжували їх 4 машини. 2 спереді, 2 ззаді. У Кельменцях нині тільки й мови про антигероя-терориста та полеглого героя АТО Олександра Паламара. За іронією долі, 23-річний хлопець загинув на сході від кулі підлеглих свого земляка. Ще майже півсотні кельменців нині відстоюють незалежність України. Тож про голову луганських сепаратистів відгукується лише вкрай негативно. Я не можу зрозуміти, як хлопець, який виріс тут в нас і вчився в школі, як він може бути на тій стороні. Натомість кельмівчани раду передають вітання захисникам України. Просять повертатися здоровими і з перемогою. Оксана Кваснишин, Віктор Остапчук, «Факти ICTV».